барвисті юости від литовців в етнографічному музеї «Литовські пояси», які досі творить 90-річна жінка Антоніна Діджгалвєнє. Юости супроводжували людину від її приходу у світ аж до смерті. На ній гойдали немовля і пускали домовину. У Литві навіть весілля без них не обходилось. Коли наречена йшла до хати коханого, обв'язували юостами на узбіччі велетенські дерева. Зіновія Шульга вбачає у цьому спорідненість наших народів. Тоді, коли дівчинка вже починала бути дівчинкою, її обов'язково підперезували. І, скажімо, кажуть, розпоясалася. Тобто це така сакральна мить, яка після весілля відбувається. І, скажімо, коли людина не має норми поведінки, чи щось веде себе дуже вульгарно, чи не так, то, знаєте, пояс був тим таким, знаєте, я б навіть сказала, оберегом. На експозиції ще й плетені гілочки, які вони освячують у вербну неділю. Як велить традиція, теж кладають у них надію на добрий урожай та плідність тварин. Минулорічну вербу на вербну неділю завжди спалювали і мастили тварин, тобто домашніх нею. Так, задля здоров'я, тому що верба є свячена, і таким чином надіялися, що тобто худоба не буде хворіти. Виставку приурочили до річниці Незалежності Литви, святкують її у березні.